Добрий день. У попередніх уроках ми з вами вже навчилися віртуально створювати прості проєкти у середовищі TinkerCAD. Тепер багато хто захоче відтворити їх реально, для чого потрібно вирішити для себе ряд питань. Що краще придбати? Плату Arduino, яку саме? Набір Arduino чи ще щось? Цим питанням і присвячено цей урок. Основою плати Arduino є мікроконтролер. Мікроконтролер – це однокристальний мікрокомп'ютер, виконаний у вигляді мікросхеми, що включає мікропроцесор, оперативну та постійну пам'ять для збереження виконуваного коду, програми даних, порти введення-виведення і блоки зі спеціальними функціями, лічильники, компаратори, аналогоцифрові перетворювачі та інше. Загальний алгоритм ми маємо такий. Спочатку потрібно написати на якійсь мові програмування програму, наприклад, на C або асемблері. Потім під'єднати до комп'ютера програматор. Вставити мікроконтролер в цей програматор. Запрограмувати його. Потім ми витаскуємо наш мікроконтролер і вже використовуємо його у тій схемі, в якій він буде працювати. На слайді ми можемо побачити різні види програматорів, призначені для програмування мікроконтролерів. Важливою перевагою Arduino є програмування саме через USB-порт, тобто без використання додаткового програматора. Саме ідея спростити процес розробки електронних пристроїв, зробити їх більш дружними для людей, що мають поверхневе уявлення про електроніку, і виникла у 5 ентузіастів з Італії. Фактично вони розглядають апаратне забезпечення як частину культури, якою хочуть поділитися з іншими людьми. Перша плата була випущена у 2005 році. З того часу з'явилося багато реалізацій цієї платформи на різних мікроконтролерах. І так ви вирішили придбати собі першу плату, наприклад, найпопулярнішу Arduino Uno, і не знаєте, на чому треба зосередити свою увагу, тому що на ринку є пропозиції по різних цінах. Перший варіант, який наведено на слайді, ми бачимо репліку оригінальної плати Arduino Uno. Значить, вона є найдешевшою і використовує додаткову мікросхему CH340, яка потрібна як перехідник для роботи з портом USB-комп'ютера. Другий варіант – це так само репліка, але вона коштує трохи більше. Тут у порівнянні з попередньою версією вже використовується мікроконтролер Atomega. У чому різниця? Справа в тому, що перша репліка за замовчуванням у вас не буде працювати, коли ви будете під'єднувати її до комп'ютера. Тобто софт не побачить цю плату. Щоб софт її побачив, треба буде ставити додатковий драйвер, який буде працювати з цією мікросхемою CH340. У випадку, коли ми вибираємо більш дорогу версію репліки, ми такої проблеми не будемо мати. Тобто при під'єднанні до комп'ютера у нас будь-який софт буде автоматично розпізнавати це з'єднання. Далі за ціною ще більшою ми можемо з вами зустріти ще одну плату Arduino Uno, вироблену в Китаї. Вона буде виконана повністю, як і оригінальна італійська. Навіть задня поверхня буде розмальована фарбою, як в оригінальній версії. Ну і, власне кажучи, сама оригінальна версія, яка буде коштувати ще дорожчою. Принципової різниці між другим, третім і четвертим розглянутим нами варіантами тут не буде. Друге питання, чи потрібно зосереджувати увагу на наборах для початківців. Я б цього не рекомендував, тому що купуючи такий набор, ви ще не будете точно знати, чи будете ви повторювати всі ці роботи, які закладено в цьому наборі, чи, можливо, вам знадобляться інші деталі для інших ідей. Тому, в принципі, я би зосередився на покупці окремо плати,
і окремо тих модулів або тих елементів, які нам знадобляться для реалізації наших проєктів. По-перше, так буде дешевше. По-друге, ви будете точно застосовувати те, що вам потрібно. При складанні різних проєктів на Arduino використовують схеми. Схема може бути мальованою, як наведена ліворуч, або принциповою, як наведена праворуч. На цьому слайді ми бачимо майже одну і ту саму схему, оформлену в двох цих варіантах. Ліворуч ми бачимо плату Arduino, в якій підписані всі піни, всі контакти. Праворуч ми бачимо принципову схему, яка, звісно, буде навіть зручнішою, ніж мальована схема. Чому? Ну, по-перше, ми тут можемо побачити реальні номінали наших елементів. Потім ми тут можемо чітко побачити всі з'єднання, щоб не заплутатися, що і як. Якщо в нас складний проєкт, буде багато елементів і багато буде різних дротів, то це буде менш наглядна мальована схема. Тут ми бачимо прямокутничок, який імітує нашу плату Arduino. І кожен пін, кожен контакт має такий самий підпис, як і на платі. Тобто ми бачимо, що другий пін через резистор 220 Ом з'єднано з анодом світлодіода, катоди світлодіодів з'єднані між собою, третій пін через резистор з іншим світлодіодом, четвертий через резистор з іншим світлодіодом. І катоди під'єднані до землі. Мікроконтролери нам потрібні для керування електрикою. Наприклад, ми можемо створити з вами таку схему і поставити тут механічний ключ. При натисканні на нього світлодіод буде вмикатися, при роз'єднанні контактів буде вимикатися. Ми це можемо робити механічно, а можемо запрограмувати електронний ключ, який буде це робити електрично. Ми можемо вимірювати певну напругу на якихось елементах і робити з цього висновки. А можемо запрограмувати те саме за допомогою мікроконтролера, використовуючи його аналогоцифровий перетворювач. Arduino Uno – це пристрій, побудований на основі мікроконтролера ATmega328. Саме в останніх моделях і використовується цей мікроконтролер, але на схемах може бути зазначений мікроконтролер ATmega8 або 168. Це не є помилкою, оскільки всі три мікроконтролера повністю сумісні між собою за контактами. Плата Arduino Uno має 14 цифрових входів-виходів, з них 6 можуть працювати як шим-виходи, про це поговоримо трошки пізніше. 6 аналогових входів, роз'єм USB, роз'єм живлення, кнопка скидання RSOT. Для початку роботи з пристроєм достатньо просто подати на нього живлення або від AC-DC адаптера, під'єднаного до цього роз'єму, або за допомогою батарейки, підключеної так само до цього роз'єма, або за допомогою USB-кабеля, що під'єднаний до комп'ютера або до зарядного пристрою. Arduino – це відкрита платформа. По суті, будь-хто може завантажити схему з офіційного сайту, зробити друковану плату, спаяти і отримує той же самий аналог Arduino, що продається. Модель Uno є найбільш використовуваною в серії стандартних плат. Ще однією часто використовуваною моделлю Arduino того ж розміру і з тим же набором контактів, що й Uno, є Arduino Leonardo. Ця плата побудована на основі контролера ATmega32U4, що є схожим на ATmega328, але має внутрішній інтерфейс USB, завдяки чому на платі Leonardo в порівнянні з Uno відсутні деякі елементи. На цьому слайді наведено порівняння найбільш використовуваних версій Arduino – це Uno, Leonardo, Nano 3.0 і Mega 2560.
Ми бачимо, що параметри живлення у них є однаковими, а відмінності є лише за кількістю цифрових входів-виходів, за кількістю шим-виходів, аналогових входів, об'єму флеш-пам'яті, об'єму оперативної пам'яті та деяких інших. Мікроконтролери не можуть видавати будь-яку напругу на цифрових виходах. Вони дають або 5 вольт, або щось біля нуля. Тобто логічний нуль і логічна одиниця. Але використовуючи рівень напругу, ми можемо керувати, наприклад, яскравістю світлодіода або швидкістю роботи двигуна. У таких випадках нам і потрібно задіювати широтно-імпульсну модуляцію. Тобто, фактично, це процес керування потужністю шляхом зміни тривалості імпульсів. При цьому частота цих імпульсів у нас залишається постійною. Фактично, широтно-імпульсна модуляція – це процес керування потужністю шляхом зміни тривалості імпульсів при постійній частоті. На рисунку ми бачимо світлодіод, під'єднаний до 9-го піна Ардуїна, і ми будемо зараз керувати яскравістю його світіння. Ми подаємо імпульси однакової частоти у трьох випадках, але тривалість самого імпульсу у нас різна. Тут мінімальна, тут трохи більша, тут ще більша. Тобто той час, коли ми подаємо плюс 5 вольт, він різний. Але частота, з якою ми це робимо, вона залишається сталою. А коли ми будемо дивитися на світлодіод, то це буде еквівалентно збільшенню його яскравості. Відношення часу вмикання та вимикання називають скваженістю. Ми маємо розуміти, що не будь-який порт Arduino підтримує широтно-імпульсну модуляцію. У випадку Arduino Uno нам з цією метою підходять такі контакти, як 3, 5, 6, 9, 10, 11. Ці контакти вони мають відповідну позначку символом тільда. Наступне питання, на якому ми зупинимося, це вибір макетної плати. Ліворуч наведена плата для розпаювання, праворуч безпаєчна плата, необхідна для прототипування. Її застосовують для відладки, перевірки працездатності проєкту. Розглянемо будову безпаєчної плати. Така плата складається з рядів металевих пластин, рейок. Рейки, в свою чергу, складаються з затискачів, в які і ми будемо встановлювати ніжки радіодеталей. Ці пластини призначені для під'єднання живлення. Всі затискачі вздовж однієї пластини з'єднані між собою. Вертикальні пластини, що містять по 5 затискачів, вони так само з'єднані між собою. Ширина центральної частини, що має пас, закріплена стандартом. Вона дозволяє встановлювати мікросхеми в діп-корпусі таким чином, щоб кожен контакт був під'єднаний до окремої пластини. Також на цих платах наносяться літерні і цифрові позначки, які допомагають орієнтуватися при монтажі компонентів та допомагають виключити помилкове під'єднання, якщо ми повторюємо чиюсь схему. Макетні плати випускають на різну кількість таких затискачів. Також на деяких платах на задній частині нанесена самоклеюча основа. Джерело живлення під'єднують за допомогою дротів. Також можна зустріти модуль стабілізатора живлення, що випускається безпосередньо під безпаєчну плату. Коли ми купуємо з'єднувальні дроти для монтажних плат, то ми маємо чітко розуміти, що вони можуть бути у форматах мама-мама, тато-тато або мама-тато. Для з'єднання пінів плати Arduino
із затискачами монтажної плати, нам знадобляться дроти тато-тато.